Що то зі мною? Голова болить. Що то? Це що? То ти так мене лякаєш? Що ти мене лякаєш кожного разу, коли просипаєшся? Капець. Де ми? Що тут? Що тут відбулося? Ти взагалі з тобою все нормально чи що? Йой! Що тут? Це що? Ми що впали? Як це так сталося, я не розумію. Йой, не може бути цього. Добре, я думаю, нам прийдеться якось вижити. Давай краще. Зараз дізнаємося, що тут що зараз є. Ой-ой-ой-ой, блін. Де ми? Де ми знаходимося? Нічого собі, ми що в пустині чи що? Так, добре, а як що тут подивлюся? Може тут? Ай, ні. Ніц. Не. Ой, що ще нам робити? Так, я думаю, нам треба перевірити, що там знаходиться. В тих ящиках, які тут є. О! О, яблучки, нічого собі, скільки тут є яблучок. Нічого собі. Так, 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 так. Ой, так, а тут що? Нічого. А тут, о, аптечка, лікарство. Це вже нам пригодиться, якраз. На тобі. Лікарство трохи я собі збережу теж. Так, а тут що? Сендвіч? Що собі? Цікаво, чий це сендвіч, ну ладно. Так, а що тут? Оо, баночки рибні. Ну, думаю, пригодиться. Добре. А тут? Опа! А оце нам теж точно пригодиться. На тобі, напевно, оті чобітки, чи що то, ладно. Дві ще ту баночку, так, тепер давай. Давай подивимося, що отам знаходиться. Давай, вбираємо трохи вогонь, так. Так, опа, давай, швидко ламай, бо якраз воно нам точно треба, так. Мені сукеру, а ти, давай заберу ту лопату. Так. Я поки перевірю, що тут. Так. Ага. О, аптечка. Добре. Ага. Музична флешка якась, папір. І куртка якась. Пілота. І запись. Добре. Ага. Я запись, думаю, пізніше подивлюсь, почитаю. А ось куртку я пробую приміряти, ну якось, ну не дуже, мені здається. Думаю, я ту куртку віддам своєму другові пізніше. Так, а тут чомусь заперто. Давайте я поки сюди то все переложу. О. Так, ну реально якось заперто, навіть сукеру не розламати. Думаю, так. Значить, давай ми переберемося зараз на там той шлях. Я зараз візьму щось таке, щоб можна було тут залізти за лісу зараз. Я поки того назад сюди положу. Так. А, ти вже там? Як ти там туди вже добрався? Добре, зараз. А, ти вже пісок поставив? Так, добре. А, тут нікого нема. Дати мені кохані жінці. Ну, я думаю, зрозумів. Добре, якщо вдасться, звісно ж, так. Ніхто, крім нас двох, я так зрозумів, не вижив. Ясно. Навіть наші друзі не вижили. Хоча дивно то, як то, що їхніх трупів нема ніде. Добре, давайте я поки тут все положу. Так.
Дивно, якось ні одного трупа. Тобі це не здається? Добре, давай я тобі зараз дам одну ту куртку пілота. Вона мені не підходить. Думаю, вона тобі зараз підходить. Підійде. Так, ну реально тобі підійде. Під стильний одяг, так. Так, ну якось щось, я не знаю. Добре, може. Вони якось повилітали з літака, а мені. Нам якось ще й повезло. Добре. Добре, я поки зараз включу. Дай! Ой, що ти мене будеш? Щось уже нарешті знайшов? Давай показуй тоді. Що ти там вже таке знайшов, що я не розумію? Що ти мене так будеш? Стрілка? А вона тут завжди тут була? Чекай, то якось... Я не зрозумів, а звідки вона тут? Це вже максимально дивно якось. Мені здається, що ми тут не одні. Давай швидко, давай то все заберемо. Всі наші ресурси. Думаю, будемо зараз відправлятися по тій стрілці туди. Можливо, це якась підсказка, або я не знаю, напевно. Ай, я не знаю. Добре, давай. На дві банки. Так, що ще? Далі візьму. Так, я думаю, ці папери не буду брати, а ось какао-бобе, я думаю, візьму. Може чай вдасться буде зробити, так, а тут... А, чекайте, який чай є ж, тут ж треба... Тут ж цього шоколадку получиться, добре. Так, ще думаю забрати кактус. Зовсім одинокий, може. Нехай буде зі мною. Так, якось отако гарніше зроблю, приложу. Так. Музична флешка, ну я пізніше її послухаю. Так. Давай його туди заглянемо, може тут во. Ми ж там ще трохи. Там він ніяк ще не було. Не дивилися. Так, де ти там є? Ходи швидко. Так. А, опа. Запис з живописець. Так, ходи дивись, що то є. Ти знаєш, що то є? Я теж не знаю. Думаю, давай послухаємо вже. Запис. Бо мені здається, що воно випало з літака. Допоможіть, база. Ми втрачаємо управління, тому що у нас світло попало і втрачає управління літаком. Десь мій напарник пропав в літаку. Рятуйте нас. Ми падаємо. Приготуйтесь до падіння. Це щось... так, ну тут я вже не знаю, що сказати. Походу... Зрозуміло. Типа... Чекайте, а як... Давайте ще послухаємо це. Коротше, не треба. Пізніше послухаємо, десь пізніше. Давай краще будемо зараз вже відправлятися. Туди, де табличка показує. Можливо, ми знайдемо відповіді на те, чому ми впали, і пілот втрачав управління. Так, отуди йдемо. Давай, пізніше. Давай. Надіємось, що знайдемо поміч. Так, опа. А це що? Там щось є. А ну давай швидко. Давай швидко. Біжимо туди. Можливо, ми там щось знайдемо. Давай. Можливо, там хтось зараз є. Давай.
дивно, воно похоже на корабль. А ну давай. Так. Там ніби нікого нема. А ну давай, давай без зрозу. Давай, давай, давай. Чекай, нікого нема. Дивно. Але це вже якось сильно дивно. Тут що? Звідки тут корабль? Так, ну це вже якось я не розумію. Добре, давай, значить, давай далі йдемо, може туди зараз підемо. Може там щось зараз знайдемо. Так. О, ще один. Там ще один корабль. А ну. І ось іще один, і ще один. А ось там дерева. А ну давай, бистро, давай. Можливо, там хтось зараз є, отам. Тепер. Хоча ні, без приводу. Я думаю, там зараз знайдемо когось. Давай, бистро. Давай, давай, так. Так, тут нікого нема, блін. Що ти знайшов? О. Чийсь будинок заброшений. Це вже цікаво.